Всім доброго дня, з вами канал Зіган ТВ і, як уже привично, рубрика «Самий сильний трактор» продовжується. І вдалі в нас ось такий самокльоп, значок тут від Т-40, кабіна щось таке, як від Хетеза, в общем, це самокльоп. За двигуна не скажу, щось тут порядка 100 коників, здається, в цьому тракторі, він повноприводний, будемо зараз пробувати, не знаю, наскільки він буде успішний. За МТЗ чи буде кращий, за МТЗ 1025-го. Кардан тут чіплятись не хоче. Так, заводимо. Опа, чай. Тут його я бачу зразу перша проблема, він на диба зразу стає. Відімо, перед занадто легенький. Нагадаю, що цю модифікацію і інше ви зможете скачати в групі в Фейсбуці. Ну, щось таке собі цей трактор. Ніяк не тягне. Це то подв'язка, які пружини, ви що? Не знаю, не годиться цей трактор на таке. Але сама моделька прикольна. Тим більше в ній працює 1С. Все чотенько. Ну, не буду я скидати, пробувати менше, бо... А, ну тут багато колодок. Ну десь, в принципі, на рівні МТЗ-82, думаю, по тязі цей трактор. Ось таке коротеньке відео. Дякую вам за перегляд, слідкуйте за іншими. Перед такий прикольний. Підписуйтеся, ставте лайки. Всього вам доброго і до побачення.